транспорту через міст Хаджибейського лиману буде обмежено. Як повідомляють у службі автомобільних доріг в Одеській області, там триватимуть роботи з налаштування системи зважування, тому автомобілістам буде заборонений проїзд з 11 ночі 25 червня до 5 ранку 26. Та ж служба пропонує водіям у вказану ніч користуватися об'їзним автошляхом. Єреміївка, Роздільна, Кочурган, Одеса. Проте, як зазначають у службі автодор в Одеській області, у період пуску налагоджувальних робіт системи моніторингу співробітники Національної поліції періодично відкриватимуть рух для всіх видів транспорту. $500, щоб швидко пройти митницю. Саме стільки зажадав державний інспектор Одеської митниці. Він повідомив підприємцю, що в разі, якщо той не захоче платити, йому доведеться дуже довго оформлювати свій товар та проходити різноманітні огляди. Митника затримали правоохоронці прямо під час передачі грошей в його кабінеті. Тепер замість $500 чоловік може отримати 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліція затримала 2 одеситів та 3 мешканців Чорноморська за розповсюдження порнографії. Чоловіки віком від 39 до 45 років створили більше 300 сайтів, на які завантажували фото та відео порнографічного характеру. Серед іншого, не цуралися вони і матеріалів з дітьми. Окрім цього, ці підприємці заробляли рекламуванням веб-ресурсів тіньової та шахрайської тематики, а також онлайн-казино. Під час обшуків у чоловіків вилучили більше сотні комп'ютерів, мобільних телефонів, жорстких дисків, флешок тощо, на яких були докази скоєних злочинів. Наразі все це передано на експертизу, а чоловікам загрожує до 12 років за ґратами. В подальшому буде призначено ряд експертних досліджень, за результатами яких планується оголошення фігурантам підозри за статтею 301 з позначкою 1 – одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження Кримінального кодексу України. Наразі в Київському районному суді міста Одеси розглядаються клопотання слідчих про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.